Розбита і розчарована. З конкурсу «Міс світу» на Балі прикарпатська красуня Анна Заячківська повернулася із порожніми руками та купою переживань. У тому, що не здобула омріяну корону, винуватить відсутність належної підтримки. Каже, у залі не вистачало бодай маленького жовто-блакитного прапорця. Залишився осторонь важливого конкурсу і Національний комітет «Міс Україна». Зрівнявши, скажімо так, ставлення так інших держав до цього конкурсу, то було трошки таке міцніша підтримка. Я просто справді бажаю наступниці підтримки і тільки підтримки, бо я розумію, що важко інколи лишатися з деякими проблемами наодинці. Ну так, але я не скаржуся. І, напевно, це все для мене якийсь досвід, урок. Вдома Анну заспокоює команда, яка протягом кількох місяців готувала красуню підкорювати світ. Кажуть, потрапити у двадцятку і залишити позаду понад сотню красунь – теж непоганий результат. Я вважаю це перемогою, тому що Аня дійсно достойно виступила. І наша команда, напевно, яка її готувала, власне, Івано-Франківська команда, доказала, що Західна Україна може підготувати конкурсантку на такому рівні, що вона спокійно входить в четвірку кращих, тому що реально результати ті, які вона пройшла на прохідних конкурсах, які на проміжних конкурсах, які і фактично мали би визначити переможницю, вона була в четвірці лідерів. Ось. Ну і, звичайно, я дуже задоволена, тому що, власне, в конкурсі талантів, до якого я її готувала, вона отримала найвищий результат. Ось третє місце, і це дуже похвально. Нині красуня оговтується від пережитого і вже розглядає чимало пропозицій, яких саме тримає у таємниці.